Час іде, а змін все ще немає. Закон про здачу в оренду майна через аукціон вже діє як півроку. Однак Одеська мерія нові правила щодо, так би мовити, розміщення незаконних кіосків так і не розробила. Представники комісії з питань комунальної власності розповідають, що мова йде не про встановлення нових правил, а про приведення до ладу діючих згідно чинного законодавства. За словами експертів, ці правки не виключають корупційну складову. Однак поправки, в яких повинні бути прописані умови передачі місця під мафи через аукціон, можуть покращити ситуацію. Мы считаем, что главный прорыв в этом вопросе может быть только, когда мы вынесем все места под эти временные сооружения на аукцион. Для того, чтобы создать здоровую конкуренцию, для того, чтобы бюджет по-настоящему пополнялся реальными, скажем так, ценами, да, а не 30 гривен за квадратный метр, то вот только тогда, когда каждый одессит сможет выйти на аукцион и попробовать взять в аренду, вот только тогда мы будем более прозрачны.